Росіяни проводять приховану мобілізацію на окупованому півдні України ЦНС. Росіяни проводять приховану мобілізацію місцевих жителів на тимчасово окупованих територіях Півдня України. Про це повідомив центр національного опору у ЦНС. Зазначили, що спочатку окупанти змушують українців отримати паспорт країни-агресора Росії. Вони створюють систему, яка робить життя без паспорта РФ майже неможливим. Водночас власникам паспорта України погрожують і регулярно перевіряють, за даними ЦНС, чоловікам призовного віку після отримання російського паспорта відразу видають повістку. У центрі зазначили, що вже в так званому військкоматі чоловікам пропонують укласти контракт з армією РФ, а резервістів мобілізують одразу, у ЦНС додали. Що наразі прихована мобілізація найбільш поширена в селах, 29 вересня російський диктатор Володимир Путін підписав указ про призов на військову службу ще 130 тисяч. Громадян РФ 11 вересня генштаб СУ повідомив, що в Росії та тимчасово окупованих територіях розпочнеться масова примусова мобілізація населення через великі втрати РФ на фронті. Її показники можуть становити від 400 до 700 тисяч осіб. Британська розвідка вважає, що високий рівень дезертирства демонструє поганий моральний стан російської армії та її небажання воювати. Це пов'язано з відсутністю підготовки та мотивації, з якими стикаються російські війська вздовж усієї лінії фронту, завдяки кому з українських вчених американці створили атомну бомбу.